Як ви бачите, стрілецькі майданчики мають свої обмеження, такі стрічки обмежувальні, які вказують глядачам, представникам преси, іншим учасникам матча, де починається територія виконання вправи. За межі цієї стрічки має право заходити тільки учасник, який виконує вправу, учасник, якого викликав суддя, для, наприклад, для зняття результатів в разі промаху чи спірного поплавчення, а також судді-хелпери. Решта учасників повинні заходитися за межами цієї стрічки.